Екс-лідера боснійських сербів Радувана Караджича засудили до довічного ув'язнення суд ООН у Газі. Визнав, що зважаючи на безпрецедентний масштаб і жорстокість злочинів, попередній 40-річний вирок був занадто м'яким. Караджича звинувачують у геноциді боснійських мусульман та вбивствах громадян не сербської національності у перші роки війни. Після оголошення вироку у залі суду прозвучали оплески.